Отож, нагадую, що віднедавна ми почали аналізувати передвиборчі програми депутатів-мажоритарників і розказуємо вам про те, нагадуємо, що вони обіцяли, хоча не завжди ці обіцянки є логічними, оскільки часто депутати, йдучи, мажоритарники, йдучи на вибори, обіцяли вирішити якісь місцеві проблеми, що, власне, не є у компетенції народних депутатів, що має вирішувати, ці проблеми мають вирішувати місцева влада. Але все ж таки вони не обіцяли, тож давайте будемо стежити за тим, аби вони виконали ці обіцянки і надалі, якщо вже не можуть впоратися, то не робили цього. І тепер у нас були різні регіони. Ми отримуємо від вас листи, отримуємо, власне, якісь ваші відповіді. Ви стежите за тим, чи виконуються ці обіцянки в ваших регіонах, і закликаємо вас продовжувати надсилати нам свої враження і от якесь, можливо, відео і фото. Отож, у нас тепер на черзі Кіровоградська область. І пропоную для початку подивитися загальну кількість обіцянок, якого типу були обіцянки у програмах передвиборчих програмах мажоритарників Кіровоградщини. Отож... Юля, до речі, це коригує твою ідею про те, що чим далі на захід, тим більше оця цифра локальних обіцянок. Тому що поки що Кіровоградщина є лідером за цим показником. 63% всіх обіцянок – це були якраз обіцянки щось там перемонтувати, поміняти асфальт або замінити там, не знаю, кровлю. Ми думали, що насправді дуже багато було у Криму, там, по-моєму, половина була. Так. Але насправді от, локальних обіцянок на Кіровоградщині дуже багато. 63%. 3% – це були обіцянки провести політичну реформу. 3% – соціальні гарантії, трудові права, мовна політика – 3%. Ну і решта, інші сфери – 28% займають. А тепер до конкретних людей, до конкретних обіцянок. Так, отже, почнемо з Віталія Грушевського, це 101 округ, партія регіонів. Він збирався відремонтувати дороги, мости, дитячі садки, сільські будинки культури, а також реконструювати спортивний майданчик в селі Клинове. А в Новоархангельському районі планує будівництво свердловини для водопостачання. Тобто, сподіваємося, що виборці нас почують і будуть доповідати, наскільки депутат вже починає робити щось самонапрям. Наступний округ номер 103, знову депутат від партії регіонів Сергій Кузьменко. Значна частина його обіцянок стосується поліпшення життя у місті Олександрія. Це відновлення діяльності буровугільного комплексу, будівництво, ремонт водопроводів у цьому районі, будівництво об'їзної дороги навколо міста, ліквідація сміттєзвалища. У Петрівському районі Кузьменко обіцяв газифікувати села і відновити водопостачання. І в Устинівському районі планував відновити зрошувальні системи. От, також дав обіцянку виплатити працівникам заборговану заробітну плату, але не вказав, у який спосіб він це буде робити. Сотий округ, теж партія регіонів, власне, Станіслав Березкін. Він акцентував увагу виборців на ремонтах доріг та реконструкції систем водопостачання. В Компаніївському районі обіцяв встановити в освітніх закладах опалювальні котли та на альтернативному паливі та газифікувати села в цьому районі. А в селі Новому обіцяв купити для поліклініки апарат УЗД. Купив чи ні, ми ще не знаємо. Пишіть нам на dd.tvi.com.ua. І наступний округ, округ номер 102, Олександр Єдін. Це, знову ж таки, партія регіонів. Він не деталізовував місця, де збирається покращувати життя. Тому його обіцянки не можна назвати дуже конкретними. Але те, що він обіцяв, і він планує підтримувати молоді сім'ї і православну церкву, освіту і асфальтувати вулиці. Забезпечити школи автобусами, партами, комп'ютерами. Пообіцяв також побудувати нові елеватори, фруктосховища, молокопереробні заводи, тваринницькі комплекси. Словом, дуже багато всього наобіцяв. Стежте і надсилайте нам, якщо ви бачите, що він щось робить. Ну і останній, 99-й, це Андрій Табалов. Він балотувався від «Батьківщини», власне, за квотою фронту змін. І зробив лише 5 локальних обіцянок. Це очищувати воду, добудувати в дитячих садочках мансардні поверхи. Ось, і ремонтувати будинки та фінансувати спортивні заклади. Все це в самому Кіровограді. Перевіряйте і надсилайте на dd@tvi.ua нам контрольні свої якісь листи. А в нас...